Сьогодні практично жовтень. Да. Де дорога? Я думаю, що ми десь через 10-15. Та то, що ви думаєте, мене не цікавить. Де зараз дорога? Ну, ще не доповідаю. 1 числа, 1 липня, ще були укладені до згідного графіку виконання робіт, який є невід'ємною частиною. Дорожній одяг, тобто все покриття, мали здати до кінця серпня. Так, яка так, сума контракту? Сума цього контракту 77 мільйонів. Ви виграли 77 мільйонів? Да. Да? Да. Економія була там? Так, очікувана вартість була 127 мільйонів, тобто фактично на 50 мільйонів. На 50 мільйонів. Тобто ви розумієте, що за мінусом 50 мільйонів ви готові були цю дорогу зробити, але з липня місяця практично до жовтня ви... Це нереально. Жодного. А навіщо ви вийшли? 50 мільйонів. Скажіть, а ви раніше дорожнім будівництвом займалися? Десь 20 років. І де ви зараз займаєтеся? Зараз по Луганській області і по Донецькій області працюю. І так же? Ні, ти там... А це ваша проблема? От інститути, там, проєктне рішення якесь? А кошти якісь були перераховані? Ні, жодних коштів. Слава Богу. Тобто на 10 мільйонів? Добре, на 10 мільйонів 2,2 ви нічого не закрили, сьогодні жовтень. Ваші пропозиції? Ми її в октябрі зробимо. Так у нас душі підуть вже такі, що ви нічого не зробили. Зробимо. Моя пропозиція, ми розриваємо договір. І розпочинаємо тендерну процедуру на залучення іншого підрядника. 25 років нас не чули 8 губернаторів. Всі говорили, що їхні стратегічні дороги до районних центрів. У нас об'єднана громада, опорна школа, інтеграційний процес, освітній інтегрований шкільний автобус возить дітей. 5 тисяч населення там, 10 тисяч населення там. Підрядчик, який йде на тендер, та навіть готовий робити борг, і потихеньки чекати видатки. У вас 10 мільйонів передбачені. З липня, як я обіцяв, да? В червні ми провели тендер. 1 липня ми уклали договір. Сьогодні вже практично 1 жовтня. Жодної ями не залатано, машини не стоять. От я його запросив для того, щоб він разом з нами і з вами поспілкувався. Бачите, не захотів навіть зупинятися. Питання наступне. Значить, ми розриваємо з ними договір. Укладаємо, проводимо в рамках переговорної процедури договір з будь-яким підрядником, який візьметься зробити це за який період? Це тут два тижні роботи. Вдячні, що знайшлася така людина, народилася така людина, що прийшла на місце нашого происшествия, кажуть бабки, і буде робота зроблена. Ви саме дуже наперед вдячні, щоб ви нам допомогли, бо дуже важко. Діти в школу, бабки стрій на велосипедах ідуть в церкву. Зато ми побачили і у вас такого хазяїна, і ожидаємо результат. Це ще раз дуже вдячні, сказати. Дякую вам. Це не ваше пришествие, а наше, і це наша відповідальність. Ну, так, ваше, але якщо нема таких людей, вже 2004 року ми чекаємо, але я вам обіцяю, що мені перед вами соромно не буде. Добре, дякую. Як ще має бути прозоро, доступно і онлайн.